Вітаємо, шановні глядачі! Сьогодні будемо оглядати найновітніший продукт від Apple – iPhone 15 Pro Max. Цей пристрій – вершина інновацій та видатної технічної майстерності. Давайте глибше поринемо у світ цього пристрою та розглянемо його ключові характеристики. iPhone 15 Pro Max продовжує традицію стильного дизайну Apple. Він виконаний з використанням титану 7000-ї серії, того ж матеріалу, що використовується в космічних кораблях. Та представлений у дуже привабливих кольорах – чорний, синій, білий та натуральний титан. В цілому дизайн майже повністю спадковано від попереднього флагмана 14 Pro Max, але є одна дуже незначна зміна. А саме легеньке скруглення кутів граней, і це дуже помітно покращило тактильну приємність новинки. Екран Super Retina XDR OLED на 6,7 дюйми просто вражає якістю зображення. Роздільна здатність 2796 на 1290 пікселів, щільність 460 пікселів на дюйм, технологія ProMotion з частотою оновлення до 120 Гц, технологія TrueTone та підтримка HDR забезпечують неймовірно яскраві кольори та найглибші чорні тони. Покриття екрану Ceramic Shield з чудовим олеофобним покриттям, яке стійке до появи слідів від пальців. Серцем iPhone 15 Pro Max стала найпотужніша процесорна платформа від Apple – A17 Pro, в яку входить 6 процесорних та 6 графічних ядер і 16 ядер Neural Engine. Цей чіп не тільки забезпечує максимальну продуктивність, але й підтримує низку нових функцій, включаючи машини навчання в реальному часі для покращення камери та акумулятора. Фотографічний досвід із iPhone 15 Pro Max просто вражає. Основна камера на 48 мегапікселів – та 12-мегапіксельна ультраширококутна та телефото з інноваційними функціями дозволяє створити професійні фотографії та відео. Фронтальна камера на 12 мегапікселів. Також значно покращено нічний режим, а разом із Smart HDR 5 зйомка навіть у найскладніших умовах стала значно якіснішою. Параметрів у камер стільки, що для їх детального огляду потрібно окремий огляд. Самі вражаючі характеристики камери – це 3-кратний оптичний та 15-кратний цифровий зум, зйомка в форматі Apple ProRAW, надзвичайна стабілізація відео та ще довжелезний список із характеристик найновітніших технологій та можливостей. Нова технологія Photonic Engine за допомогою штучного інтелекту та спеціальних алгоритмів поєднує найкращі пікселі зображення надвисокої роздільної здатності з декількох кадрів та видає надзвичайну якість та деталізацію зображення навіть з досить поганим освітленням. З більш ємним акумулятором iPhone 15 Pro Max забезпечує вражаючий час роботи без підзарядки. Відтворення відео до 29 годин, потокове відтворення відео до 25 годин, відтворення аудіо до 95 годин, бездротова зарядка по технології MagSafe 15 Вт, QI 7,5 Вт, підтримується швидка зарядка від 0 до 50% за 30 хвилин від 20-ваттного блока живлення. iPhone 15 Pro Max поставляється з новітньою версією операційної системи iOS 17. Яка пропонує ряд покращень в інтерфейсі, безпеці та функціональності. Нові фішки iOS 17 теж не залишать вас байдужими. Розробник покращив візуальне сприйняття інформації на айфонах. З'явився доступ до повноекранного режиму або режим стендбай. Тепер дані з екрану можна побачити більшим шрифтом та зручно для перегляду на відстані. Apple додала на головний екран нові інтерактивні віджити. Також їх можна буде побачити в режимі очікування та блокування. Покращили систему автозаміни на iPhone. iOS 17 отримала покращену мовну систему порівняно з попередньою OS. З'явилася функція Name Drop. Власники айфонів можуть обмінюватися контактними даними, приєднавшись один до одного. Також для тих, хто багато листується по пошті, є голосова пошта у реальному часі. І ще серед цікавих фішок оновлення. Нова панель наклейок, постери контактів, а також можливість свайпа для відповіді в iMessage, Apple Maps Offline та просто Siri замість Hey Siri. Отже, iPhone 15 Pro Max – це пристрій, який втілює у собі найкращі технологічні досягнення Apple. З його приголомшливим екраном, потужним процесором, чудовою камерою та новітньою операційною системою – це дійсно смартфон для професіоналів та поціновувачів якісної техніки. Якщо ви хочете отримати докладнішу інформацію про цей пристрій, то обов'язково підпишіться на наш канал, ставте лайк цьому відео, натискайте на дзвіночок, щоб залишатися з нами для майбутніх оглядів.
Дякуємо за перегляд і до швидкої зустрічі!